Герой цього репортажу Антон Кістол сьогодні у нашій студії. Що на меті у кмітливого українізатора? Дізнаємось вже від нього. Добрий вечір. Добрий вечір. Отже, звідки така ідея з'явилася? Ну, взагалі-то ідея щось перероблювати на якийсь лад, вона не нова, бо були ще і пірати, були ще і римляни, були ще і так звана еліта, коли звичайних гопарів з дворів перероблювали на мафіозі. Ну, а ми вирішили направити це в українське русло, та щоб популяризувати нашу українську культуру та мову. За кілька місяців 18 тисяч людей тебе підтримали. Так. Що плануєш до кінця року? Яка це має бути цифра? Я гадаю, що десь 50 тисяч у нас буде до кінця року, якщо ми будемо зберігати такі темпи росту. Ти у побуті спілкуєшся лише українською мовою, чи інколи переходиш на російську? Ну, як говорилося у сюжеті, це дуже складно розмовляти з мамою та сестрою, які дуже опереджені та не хочуть переходити на нашу мову, але ж я гадаю, що із часом це зміниться. Ти сказав про час. Скільки саме часу ти вже спілкуєшся українською мовою? Майже 2 місяці, і за це я хочу подякувати своєму другу Максиму, який мені дуже допомагає в цьому, бо саме без україномовного оточення це не було би можливо. Як реагують друзі на українську мову, і як ти знайомишся з дівчатами? Ну це вже дуже приватно, але ж зараз саме через мою видатність з козацького цитатнику до мене україночки також завітають друзі. Ну а ж саме як друзі реагують на українську мову, то якось зневажливо, що мене дратує, але зараз через мій проєкт вони вже зовсім по-іншому ставляться до цієї мови. Навіть дехто бере Котляревську і починає сам вичитувати щось цікаве, ну, щоб побачити, що це не просто щось з голови, а дійсно така класна мова. Ти сказав, що дуже багато людей, 18 тисяч, побували у тебе на сторінці, і чи зверталися до тебе рекламодавці або якісь поважні люди, які теж спілкуються українською мовою, з якимись проєктами додатковими? Так, звісно, до нас зверталося і портал OpenGamer, з яким ми дуже гарно співпрацюємо. Зверталося щодо продажу футболок українських з Франком та Шевченком. Ну і взагалі-то багато було пропозицій. Також ми робимо безкоштовний піар тих проєктів, які нам цікаві, ну і тобто які теж українізують щось. Ну і якщо цей проєкт займається також поширенням української культури, наприклад, ми пропіарили недавно гру «Козацька слава», яка вийде десь за місяць до Нового року. Ну, це буде одна так перша браузерна гра про козаків. Ну, якщо так можна сказати, то очільників 3. Як ви розподіляєте ролі? Як розподіляю? Ну, я кошовий, я займаюся найголовнішими питаннями. Денис, він і малює, і допомагає саме зі складенням народною говіркою. А Валерій Підгаєцький, він наш, римач. Чи відреагували зірки світового кіно на українізацію з вашого боку? На жаль, ще ні. Я гадаю, що скоро, мабуть, той же Гері Олдман, також прихильник української культури. Взагалі-то вишиванка, вона дуже популярна на Заході. Її носив Боб Ділан, Джим Моррісон і багато відомих людей. До речі, ти сьогодні прийшов у вишиванці. Що ще в побуті ти саме українське таке носиш або використовуєш? На жаль, нічого. Але б я хотів мати такі вуса, як мав Іван Сірко. Ну, для цього потрібно частіше голитися? Ну, так. Але поки що це не потрібно. Ну, так. Ну, я гадаю, що десь коли мені буде 30 років, то я спробую таке відростити. Скажи, будь ласка, хто, на твою думку, найбільш органічно виглядає в образі козака? От, якщо будемо говорити про зірок світового кіно. Мені здається, що Борис Вільченко, або як його звучить на Заході Брюс Уилліс, то йому б дуже пішов Чуб та Шаблюка. Ну, наші йому ті бластери, чим там полює на ворогів нашого чумацького шляху, тож йому краще дати пістолі, та хай він вже не москалів. Якщо поговоримо про жінок, то хто саме? Ну, та ж Міло Йовович, яка має українське коріння. Ну, вона дніпропетровське коріння, до речі, так, має. Ось. Ну, і хто ще? Меган Фокс або Меланія Лисичка також. Також їй пасує українські наряди, я вважаю.
Про плани давай поговоримо трохи. Що так. найближчим часом плануєте робити? Кого озвучувати? Ну, як вже говорилося, карти, гроші, два столи, або ж дурак, талери та два мушкети. Тобто ми будемо поширювати нашу діяльність на озвучування українською мовою фільмів. Та не просто озвучування, українською, а саме козацькою гвіркою. Тобто додавання усіляких народних лайок та приказок. Ну і також плануємо запустити інтернет-радіо за допомогою Дмитра Москвича та Микити Диденка. Це буде козацьке ФМ. Ти вже доволі популярна людина, тебе знають і у громадському транспорті. Є таке поняття, як зіркова хвороба. Не боїшся її? Ні, я її не боюся, я її не відчуваю. Бо я така ж проста людина, як і моє козацтво. Ну, воно ж приємно, коли ти знаходишся із своїми прихильниками на одному рівні, коли вони не можуть тобі донести свої ідеї. Ну, останнє запитання. Ким ти хочеш стати і чи буде це все пов'язано так чи інакше з українізацією? Ну, якщо я ж вже кошовий, то, мабуть, я прагну стати політиком. Ну, і щось, звісно ж, робити на краще для нашої країни. Ну, я гадаю, що це також буде пов'язано з українізацією, але ж з ненасильною, лагідною. Бо саме потрібно плекати бажання розмовляти українською мовою, а не як це роблять багато наших націоналістів сьогодні. Мов, наприклад, ти повинен розмовляти державною мовою, то та в біса якому потрібен, ну, в біса якому повинен щось, бо саме я у собі виплакав це бажання, і в усіх треба також саме таким шляхом цивільним. І на цьому спілкуванні ставимо крапку. Дякую, що завітав, дуже приємна людина. Сподіваюся, що побачимо ще у цій студії. Також. Дякую. Сьогодні з Антоном Кістоловим роздивлялися його творіння українізованих агентів ФБР, козаків-борців з монстрами та вусатих в шароварах героїв фентезі. За громадою українізаторів будемо слідкувати далі з задоволенням.